Всіх вітаю. Зробила замовлення, замовила десяток кісточок. Ось такі завбільшки кісточки. Вогавник трішечки відрізняється. Я вже переважила найлегше 74, найважче 82 грами. Кісточки з пресованого сухожилля. Пахнуть вони желатином. Ніяких зайвих неприємних запахів немає. По розмірах. Так ось, по довжині вони трошки відрізняються. Від 15 до 15,5 см довжину. По центру я міряла 2,7. Ось так ребро десь 1,7, 1,8, залежно від кісточки. На кісточку. Бери, бери, тобі кісточка, бери.